На цьому полі виявили поверхневі людські останки. Територія входить до об'єднаної територіальної громади, розповідає її голова Анатолій Климук. Каже, ймовірно, це бійці, які під час Другої світової визволяли село Мацеїв, а нині Луків у районі колишнього розташування польських хуторів Стакорек і Стакор. Це одна з пануючих висот, де саме був один з найтяжчих боїв для Червоної армії тоді, в липні 44-го року. При звільненні Коваля йшли 61-й танковий корпус, не перевіривши належним чином розвіддані, йшли на рубіж Буга, виходили на Любомель. Ну, були стримані і зазнали дуже тяжких втрат, більше 69 танків. Бій відбувся між 61-ю бригадою і одним з підрозділів танкових з'єднань СС «Вікінг». Голова об'єднаної територіальної громади продовжує. Звернувся до командира пошукового загону відродження Вадима Дорофєєнка, аби той допоміг дослідити територію. Зв'язатися з ним Суспільному вдалося телефоном. Після детальної зачистки даної території, завдяки голові сільради, було виділено трактор, тому що ґрунт був дуже важкий. Було вскрито локацію, зачищено, в якій було виявлено рештки 27 воїнів радянської армії. На нашу думку, це бійці 137-го гвардійського стрілецького полку. Поруч було виявлено ще одну локацію, яка була перекопана приблизно в 60-ті роки. Після того, як були знайдені рештки солдат, місцеві жителі вже пробували їх відкопувати самотужки. Коли ми приїхали на місце, в землі буквально сантиметрів 30-40, прикопані зверху, було три мішка з людськими рештками, зверху прикриті шоломами часів Великої Вітчизняної війни радянських воїнів. Крім 27 останків солдатів Червоної армії, між селами Луків і Годовичі знайшли 6 останків поблизу населених пунктів Ставок, Відути і Торговище. Як вилучали знахідки, розповідає волонтер Павло Бабарига. Тіла були хаотично наскидані, ну, мінімум, скажімо так, речей. Зброї знайдено не було. Пошуковець Сергій Герешта розповідає, на цьому місці в часи Другої світової був танковий бій. Більше 50 наших танків, які попали в засідку, їх розстріляли практично як в тіру. Поліція зареєструвала даний факт в журналі єдиного обліку і провели відповідну перевірку. Ознак кримінального правопорушення в даній події немає. Працівники пошукового загону відродження знайшли при огляді решток портмоне, капсули, противогази, каски, патрони, червоноармійські книжки. Деякі речі нині перебувають на експертизі у Києві. З 4 касок Три були розтрощені. Було знайдено лос, клічний опознавательний знак, тобто ебонітовий текстолітовий футлярчик, в якому встановленого зразка була аркуш паперу був, де було зазначено прізвище, ім'я по батькові власника. Тобто, в випадку його загибелі, щоб можна було ідентифікувати. Нині знайдені людські рештки зберігаються у мішках в підсобному приміщенні Луківської громади. Перепоховають останки воїнів у братській могилі на меморіалі селища Луків за тиждень, 28 жовтня. За словами пошуковця Сергія Герешти, тут знайшли спочинок 4,5 тисяч воїнів Другої світової війни, які визволяли Турійський, Ковальський і Любомський райони. Петро Юровчик, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Волинь.